Ну, як мене смоктонуло? весело запитав кіт. Дівчина глянула на нього з явним осудом. Куди там той килим самоліт? провадив далі він. А чи не могли б ви прибрати цього мішка з моєї ноги? сердито озвалася вона. Кіт оглянувся й одразу встав на рівні. І не мішок це, а мій лікоть, пробачте. Таке пояснення тільки роздратувало дівчину, і голос її зазвучав, як виклик. Добре, що хоч не перекинули грубку, докірливо кинула вона. Кіт мимоволі простежив за її поглядом і уздрів залізну грубку та кавника, біля якого поралася молода індіянка. Він жадібно вдихнув запах кави і озирнувся до дівчини. Я. Чечако. Нудьгуватий вираз у неї на обличчі свідчив, що це їй не новина. Та кіт не журився. Я викинув оту вогнепальну залізяку, сказав кіт, кивнувши собі на пояс. Тоді дівчина впізнала його й очі її заблищали. Ніколи б не подумала, що ви дістанетесь аж сюди. Здивувалася вона. Він знову нюхнув повітря. Щоб я так живий був, кава. випалив кіт, уже не криючись. Ось вам мій мізинець, одріжте його, я й не писну. Я готовий на будь що. Я буду вашим рабом цілий рік з гаком, тільки налийте мені кухлик. За кавою вони познайомилися. Її звали Джой Гастел, і вона тут старожитець. Народилася Джой у факторії біля Великого Невільничого озера і ще малою зі своїм батьком перейшла скелясті гори і спустилася на Юкон. Вони й цього разу мандрують удвох, тільки нині він десь забарився в сієтлі. Її батько мало не загинув під час катастрофи співака і повернувся назад до П'ютжет Саунду вже на іншому пароплаві, що врятував потерпілих. А що дівчина так і сиділа під коцами, то кіт не зволікав розмовою і героїчно відмовившись від другого кухлика, звільнив намета. Дорогою він. Розважав про Джой, що в неї гарне ім'я і гарні очі, що їй, певне, років двадцять два не більше, що її батько, мабуть, француз, що в ній відчувається воля і палка вдача, і що виховувалася вона не в цих диких краях. Оскутих кригою скелях і над лісовою смугою велася стежина до озера Крейтер і губилася десь у кам'янистому міжгір'ї, що вело просто до щасливого табору та перших миршевих сосон. Іти пішки з таким тягарем, це зайняло б не один день кривавої праці. На озері був якийсь човен з вітрильцем. Разів два переправитись, і за яких дві години він з усіма своїми бебехами опиниться на тому боці. Та йому бракувало грошей, а перевізник правив сорок доларів за тонну. Ваш човник, друже, це золота жила, закинув кіт човняреві. Але ж ось тут є ціла золота копальня. Ну, то покажіть її, озвався той. Покажу, якщо перевезете мої речі. Ідея чудова, ще й не запатентована. І ви зможете одразу налагодити справжнє діло. То як згода? Човняр погодився і кіт поклався на його слово. Гаразд. Бачите цей льодовик? Поорудуйте там кайлом та прорубайте з гори донизу такий собі широкий жолоб. Це на день роботи, зверху донизу. Збагнули. От вам і буде Чілкут крейтер, акційне товариство Перевезень сторчма. За день ви зможете спускати по сотні тонн. І пальцем не врухнувши. Тільки грошики в кишеню. Центів по п'ятдесят стонни. Через дві години кіт був уже на тому березі, вигадавши на цьому аж три дні. А коли Джон Беллю наздогнав його, він уже наближався до глибокого озера. Іншої вулканічної западини. Наповненої льодовиковою водою. Останній перехід поміж озерами довгим та ліндерменом тягнеться три милі. І стежка там, якщо можна її називати стежкою, звивається то вгору на крутий тисячофутовий хребет, а то вниз по слизьких скелях і перетинає широке болото. Джон Беллю аж очі вирячив з подиву, коли кіт опріч ста фунтів завдав собі на плечі ще й п'ятдесятифунтовий мішок з борошном. Ходімо, дядечку, диво загартованості. кепкував небіж. Ви що? Забули смак ведмедини та єдину пару білизни. Джон Беллю похитав головою. Я вже старий, Крістофере. — Та вам же тільки сорок вісім. Хіба ви забули, як мій дід, сер, а ваш батько, старий Айзек Беллю, убив кулаком чоловіка, коли йому було шістдесят дев'ять років? Джон Беллю, гірко усміхаючись, проковтнув пілюлю. Я хочу, дядечку, поділитися з вами важливою новиною. В мені сталися деякі зміни. Виховувано мене мазунчиком, це так. Але тепер я ношу вантажі більше, ніж ви. Ходжу швидше, ніж ви, і можу збороти вас одним замахом кулака. Джон беллю підніс руку й урочисто сказав «Крістофере, хлопчику. Я бачу, що можеш. Вірю, що ти можеш це зробити навіть з отим клунком за плечима. Ти досягнув майже неймовірних успіхів. Наостанку кітові довелося мандрувати туди й сюди чотири рази на день, тобто проходити двадцять чотири милі, причому дванадцять з них з тягарем у півтораста фунтів. Він стомився, але почував себе добре й пишався своєю витривалістю. І їв і спав так, як ніколи в житті, і коли йшлося до кінця роботи, аж трохи сумував. Одне бентежило його. Кіт був певен, що коли спіткнеться із стофунтовою вагою, то вціліє, та якщо впаде з додатковими п'ятдесятьма фунтами, може скрутити в'язи. Стежки через болото доводилося раз у раз тарувати нові, бо Кожна стежина скоро пробивалася до бездонних мочарів. Отак, прокладаючи собі стежину, кіт несподівано розв'язав проблему зайвих п'ятдесяти фунтів. Колигка драговина піддалася під ним, кіт заточився й брьохнувся ницьма. П'ятдесят фунтів не завдали йому шкоди. Хоч і придавили шию, але сто фунтів за плечима дали змогу лише зіпнутися навкарачки, та й годі. Одну руку засмоктало йому аж по плече, а щока вже лежала на твані. Тільки він вирятував ту руку, як загрузла друга. Звільнитися від шлейок було неможливо, а сто фунтів не давало йому встати. Спираючись на руки й коліна, і, зав'язаючи то лівою, то правою рукою, кіт спробував доповсти до того місця, де впав мішок з борошном. та тільки знемігся й так витолочив ледь укриту травою поверхню, що на ній виступила каламутна вода в небезпечній близькості до його носа й рота. Кіт спробував перекинутися на спину, але натомість загруз обома руками і нараз відчув, що потоне. З винятковою терплячістю він витяг з трясовини спершу одну, потім другу руку, склав їх пластом, сперся на них під боріддям і заволав на поміч. Трохи перегодом позад нього хтось зачвякав по багнюці. Поможи, друже, озвався кіт. Кинь мотузка або що. Йому відповів жіночий голос, і він одразу впізнав його. Якщо ви розстебнете шлейки, я зможу встати. Сто фунтів гупнуло в болото, а кіт поволі зіп'явся на ноги. А це ж пригода, засміялася міс Гастел, побачивши його заквацаний багном вид. А чом би й ні? Весело відказав кіт. Це моя улюблена гімнастична вправа. Раджу й вам. Вона неби як зміцнює грудий хребет. Він витер обличчя й струснув з руки бруд. О. вигукнула вона. Та це ж містер, що його смоктонуло, містер смок беллю Щиро дякую за вчасний порятунок. Та нове ім'я. Мене перехрестили. Від тепер я вимагатиму, щоб мене так і кликали Смок белюк. Це сильне ім'я і не без глибшого сенсу. Цим разом мене таки мало не засмоктало. Нараз він примовк, а відтак не знати чого, люто скривився. Знаєте, що я тепер зроблю? Повернуся в штати, одружуся, в мене буде багато дітей, вечорами збиратиму їх біля себе й оповідатиму про свої поневіряння на чілкутській стесці. І якщо вони не заплачуть, чуєте, якщо не заплачуть, то я з них шкуру здеру. Насувалася полярна зима. Сніг укрив землю на шість дюймів, а крига сковувала озера, дарма що лютували бурі. Якось надвечір, вибравши часину, коли вітер трохи вщух, Джон, Беллю і кіт допомогли Гелові й Роберту навантажити човна, попрощалися з ними й постояли на березі, аж поки човен. Не зник у сніговій хурделиці. Тепер треба добре виспатися, бо рано в дорогу, мовив Джон Беллю. Якщо нас не застукає на перевалі сніговій, завтра ввечері будемо в Даї. А коли пощастить одразу сісти на пароплав, то за тиждень повернемося до Сан Франциско. Маєте. Вдоволення з подорожі? ніби між іншим спитав кіт. Останній їхній табір на Ліндермені був незатишний. Усе, що могло придатися, в тім числі й намет, забрали з собою обоє братів. Подертий шмат брезенту мало захищав від вітру, вечерю зготували на вогнищі в якихось розбитих казанках. У них тільки й лишилося, що укривала та харчів на кілька днів. Відколи відплив човен, кіт став якийсь неуважливий та неспокійний. Дядько помітив його стан, але гадав, що то від перевтоми. Вечеряли мовчки, лише раз кіт озвався. Дядечко! — ні сіло, ні впало, сказав небіж. Віднині кличте мене смоком. Не годиш, добре таки посмоктали мене за цю мандрівку, правда? Кількома хвилинами пізніше кіт пройшовся до табору золотошукачів, які все ще прибували та споряджали собі човни. Пробув він там не одну годину, бо, коли повернувся Джон Беллю, вже спав. Буряного досвідку ще поночі кіт виліз з під брезенту, не взуваючись розпалив багаття, розігрів біля нього свої чоботи, запарив кави і підсмажив грудинки. Сяк так поснідавши на холоднечі, дядько й небіж згорнули, у і зібралися в дорогу. Та тільки но Джон Беллю повернув рушати на чілкут. Кіт простяг йому руку. Бувайте здорові, дядечко. Джон Белю глипнув на нього і з несподіванки аж вилаявся. Не забувайте, мене звуть смок, додав кіт. Пи що це вигадав? Небіж лише махнув рукою на північ у бік розбурханого озера. Нема рації повертатися. Коли дістався так далеко, пояснив він. Та й ведмедина мені до смаку. Я піду далі. Ти ж без грошей, заперечив Джон Беллю, — І ніяке вісінького спорядження. Я знайшов роботу. Погляньте но на свого небожа Крістофера смока Беллю. Він має роботу. Він тепер слуга поважного господаря. Півтораста доларів на місяць і харчі. Ваш небіж вирушає на Доусон у товаристві двох джентельменів, та ще одного слуги. Хай він западеться, той, огара, зі своєю хвилею. Бувайте. Ошелешений Джон Беллю спромігся лише пробурмотіти. Нічого не розумію. Кажуть, що в басейні Юкону до біса ведмедів, пояснив кіт. Ну, а у мене лиш пара білизни, то я піду, пошукаю ведмедини. Ведмедина. Уже сіріло, коли смок беллю, заточуючись, від поривів дужого вітру, Вийшов на берег. Там з десяток човнів навантажувано коштовностями, що їх пощастило перекинути через Чілкут. Човни були неоковирні, сяк так збиті зі щойно зрубаного дерева. Один з них, уже навантажений, саме відпливав і кіт спинився подивитися. Вітер на озері був холодний і дув просто в берег. Зганяючи хвилі на мілину. Люди з того човна, спрямовуючи його на глибінь, хляпали у високих гумових чоботях по воді, двічі їм пощастило, та поки вони влізали в човна, їх знов відносило назад. Кіт зауважив, що бризки на бортах човна вмить замерзають. Третя спроба була трохи успішніша. Двоє чоловіків. Що останні влізли в човна, змокли по самий пояс. Зате човен виплив на глибоке. На силу піднімаючи важкі весла, човнярі почали гребти від берега. Не забарилися вони і напнути вітрило зукривав, але вітер одразу зірвав його, і їх утретє кинуло на берег. Кіт усміхнувся і пішов далі. Йому також доведеться боротися з вітром та хвилями. У новій ролі служника сьогодні він вирушає в такому самому човні. Повсюди люди шпарку працювали. Наближалася неминуча зима і кожен спішив перебратися через низку озер, доки не скувало їх лютим морозом. Проте, коли кіт підійшов до намету добродіїв спрага і стайна, то не побачив ніякого пожвавлення, ніби в них і на гадці не було відпливати. Біля багаття під захистком брезенту сидів куций натоптаний чоловічок, посмоктуючи самокрутку. Здоровенькі були, привітався він перший. Це ви новий служник містера Спрага? Кіт Белю кивнув. Його вразило, як той, ледь не підморгнувши, притиснув на словах містер та служник. Ну, а я служник містера Стайна, пояснив чоловічок. По простецькому кличуть мене куций, бо я тільки п'ять футів і два дюйми на зріст. Або Джек куций. Іноді ще Джонні спритник. Кіт потис йому руку. Либонь виросли на ведмедині. А так, ствердив куций. Хоча, як на мою пам'ять, першою їжею мені було буйволяче молоко. Сідайте, поїжте, наші пани ще затинають хропака. Кіт, хоч уже і снідав сьогодні, охоче підсів до вогнища і перекусив у друге. Тепер, після кількох тижнів поневірянь, апетит у нього став просто вовчий. Він міг їсти будь що і будь скільки, і не знав, що таке нетравлення. Куций виявився балакучим, та ще й песимістично настроєним. Від нього кіт довідався чимало всякого про їхніх господарів. І почув невтішні віщування щодо їхньої подорожі. Томас Стенлі спрах, молодий гірничий інженер і син мільйонера. Лікар Адольф Стайн – також син багатія. Завдяки батькам обидва мали підтримку одного синдикату, що фінансував їхню клондайську експедицію. О, в них грошей кури не клюють. Коли вони висідали на берег даї, платня за фунт вантажу підскочила до сімдесяти центів, але нікого було наймати жодного індіянина. Аж тут, якось партії справжніх рудокопів зі Східного Орегону, пощастило найняти гурт індіян таки ж по сімдесят центів. Носії вже навантажилися три. Тисячі фунтів, коли з'явилися спраг і стайн. Ці запропонували їм по 80, тоді по 90 центів, а тоді навіть по цілому долару за фунта. І врешті індіяни скинули той вантаж і взяли їхні клунки. Спраг і стайн, як бачите, дісталися сюди, хоча це їм влетіло в три тисячі. А орегонці й досі десь на березі. Вони не виберуться звідти до наступної весни. О, гроші сіяти вони мастаки, а до інших людей їм байдуже. Знаєш, яку штуку вони утнули тут, на Ліндермені? Теслі саме викінчили човна за 600 доларів для прибульців із Фріско, спрах і стайн. Відвалили їм цілу тисячу, і ті, недовго думаючи, розірвали домовленість, що він то добрий, але здобуто ж його шахрайством. А ті бідолахи знов таки застрягнуть тут до наступної весни. Випий но ще кухлика. Повір мені, я ні за що в світі не поїхав би з ними, якби мене не вабило до Клондайку. Нечесні люди. Заради власного зиску обібрали б і мертвого. А ти підписував умову? Кіт крутнув головою. Тоді шкода тебе, парубче. Адже тут голод, і вони виженуть тебе, тільки но дістануться до усена. Взимку багато людей голодуватиме. Але ж ми умовилися на словах. Почав кіт, то на словах відрубав куций. Ти скажеш одне, вони інше, от і доведи. Та нічого не журися. А як тебе звуть, парубче? Зви мене смоком, відповів кіт. Отож бо смоку, не береся ти лиха з цією словесною умовою. Добра від них не жди. Кажу, бо. Ці лежні мастаки лише тринькати гроші, а працювати не зугарні. Вся робота буде в нас на шиї. Оце треба було б годину тому вже виїхати, а вони досі хропуть. Скоро почуєш, як вони порозплющують очі і закричать кави! Це щоб дорослим чоловікам каву до ліжка. А ти вмієш вислувати? Я ковбой і. Жолото шукач, але на воді нічого не тямлю. Вони й поготів. А ти? Де там, сказав кіт, щільніше тулячись до брезенту, бо саме захурделило сипучим снігом. Хлопчаком колись їздив на човні, ото й усе. Та вже якось навчимося. Вітер задер крайчик брезенту і за комір куцому посипався сніг. — А ж навчимося, буркнув він. І дитя може навчитися, але їй бо нам сьогодні не вирушити. Була восьма година, як з намету загукали кави, а десь близько дев'ятої з'явилися й самі роботодавці. Гей. гукнув спрах випищений червонощокий молодик років двадцяти п'яти. Час би рушати, куцей. Ви та. Тут він запитально глянув на кіта. Перепрошую, вчора я не зовсім розчув, як вас звуть. смок. Отже, куций і ви, містере смоку, беріться до човна. Просто смок, без містера, зауважив кіт. Спраг сухо кивнув головою. І вони вдвох зі стайном, струнким сухоролявим юнаком подалися між намети. Куций значуще підморгнув кітові. Понад півтори тонни вантажу, а вони й пальцем не кивнуть. Ось побачиш. То нам же за те й платять, щоб ми все робили. бадьоро відповів на це кіт. Ми самі. Впораємося. Перетягти на плечах три тисячі фунтів за сотню ярдів це робота нелегка, а ще в отаку завірюху, провалюючись важкими чобітьми в кучугурах снігу, то й зовсім виснажлива. До того передусім треба було скласти намети і спакувати всяке табірне начиння. Покінчивши з цим, смок та куций, узялися вантажити човна. Щораз, як човен під тягарем осідав, його відштовхували далі й далі від берега, а тож відстань, що її мали перебродити вантажники, все збільшувалася. До другої години, одначе, роботу було скінчено, і кіт, дарма що двічі снідав, так охляв, аж у нього коліна тремтіли. Куций почувався не краще. Він понишпорив. І в одному великому казанку натрапив на холодні боби переміж із здоровими куснями грудинки. На похваті знайшлися лише одна ложка з довгим держаком, і вони по черзі запускали її в казанок. Кіт без усякого жарту запевняв, що зроду не їв нічого смачнішого. А їй бо. мурмотів кіт, плямкаючи. Я ніколи не знав, що то є апетит, доки не звідав цих мандрів. Спраг і стайн застали їхній бенкет у самому розпалі. А чого це ми боремося? — Чи не час вирушати? невдоволено запитав спраг. Замість відповіді куций ще глибше зачерпнув ложкою, виїв з неї і передав її кітові. Служники мовчки жували далі, доки не спорожнили казанка. Либонь, ми тут байдикували, огризнувся нарешті куций, витираючи долонею рота, і нічогісніко не зробили, і вам нічого не приготували їсти? Це все через мене. Нічого, нічого. Ми поснідали в одному наметі у своїх друзів, квапливо відповів йому стайн. Я так і знав. Буркнув куций. То як ви вже скінчили, рушаймо. підганяв шпрах. Он де човен на воді. махнув рукою куций. І вже навантажений. То чого ще треба, щоб рушати? Сісти і відштовхнутися. Ходімо. Господарі сіли в човна, а кити куциї заходилися штовхати його перед себе. Коли вода полилася їм за халяви, вони вскочили в човен, але ті двоє не були готові з веслами, і човна вмить прибило назад, на мілину при березі. Так робилося разів шість і все коштом надмірних зусиль кіта з куцем. Проклинаючи все на світі, куций похмуро сів на корму і заклав за щоку тютюнової жуйки, в той час, як кіт. Вичерпував щовна воду, а решта двоє перекидалися негречними репліками. Якщо будете слухатися, я спробую відчалити», – заявив за хвильку спраг. Він такий і справді взявся перелазити через облавок, але зараз же його заляло по самий пояс. Треба розкласти вогонь. Заволав він, коли човен знову сів на мілину. Я замерзаю. Змокнути це нічого, оскірився стайн. Інші люди ще й більше за вас мокли. Краще на я його відчарю. Цього разу його геть усього захлюпнуло, і тепер він, не попадаючи зуб на зуб, став вимагати вогню. Та вас же тільки покропило, кипкував спраг. Сам дрібно цокаючи зубами. Ми рушаємо. Куций, витягніть мого клунка з одежею та розкладіть багаття. скомандував Стайн. Човна не розвантажуйте. вигукнув спраг. Куций глянув на одного, тоді на другого, сплюнув, але з місця не зрушив. Він служить мені і мусить слухатися моїх наказів. аж скрикнув Стайн. Куций, тягніть мішка на берег. Куций послухав, а спраг усе так само трусився з холоду. Кіт, не маючи ніякого наказу, тим часом тішився перепочинком. Де незгода, там часто шкода, промимрив він собі під ніс. Що ви сказали? гаркнув до нього спрах. Та це я розмовляю сам з собою, у мене така звичка. Відповів той. Господар сподобив його грізним поглядом і, набундючившись, просидів у човні ще кілька хвилин, а тоді здався. Витягніть смоку й мого клунка, наказав він, та допоможіть розкласти багаття. Вирушимо завтра. Буря не вщухала й другого дня. Озеро, Ліндармен, було не що інше, як наповнена водою гірська ущелина. Зриваючись із гір, вітер через цю вузину дув досить нерівно. То налітав буревієм, а то зовсім стихав. Якщо ви дружно штовхнете, я, може, і відчалю човна. заявив кіт, коли вони знов налагодилися вирушати. Ет, що ви тямите в цьому. роздратовано гримнув на нього Стайн. Поживемо побачимо, відказав той і змовк. Уперше в житті кіт заробляв собі на прожиток, але вагу дисципліни швидко затямив. й бадьоро долучався він до численних марних спроб відчалити від берега. А як же, ви гадаєте, це зробити, засапавшись, Жалібно спитав нарешті спраг, сядьмо та добре відпочиньмо, доки вітер трохи втишиться, а потім гуртом натиснім скільки сили. Дивовижно проста думка, але кіт перший висловив її. І справді, за першим таки разом їм пощастило відчалити. Прип'яли укривало дощогли, і човен помчав за вітром. Стайн і спраг ураз повеселішали. Куций, попри у звичайний свій песимізм, був хлопець завжди веселий, а кітові й зовсім не випадало хнюпитись, надто вже був він цікавий до новизни. Біля стерна спраг ледве змігся на яких чверть години, а тоді так благально глянув на кіта, що той одразу заступив його. Мало руки не повикручував, промурмотів спраг, ніби виправдовуючись. Ви, либонь, ніколи не куштували ведмедини? співчутливо спитав його кіт. Що ви в біса хочете цим сказати? А нічогісінько, просто поцікавився та й годі. За спиною свого роботодавця кіт помітив схвальну усмішку куцого. Той розгадав жарт. Стернуючи вздовж Ліндермену, кіт виявив стільки вправності, що двоє грошових тузів самі до праці непризвичайні, піднесли його до рангу стерника. Не менш утішився з цього й куций. Полишивши човнярські справи на товариша, він залюбки взявся куховарити. Між озерами Ліндерменом та Бенетом. Пролягав волок. Легко навантаженого човна треба було провести через вузький бурхливий потік, що сполучав озера, і тут кіт ще й побільшив небагато свій судноплавський досвід. Але коли дійшлося до вантажу, стайний спрах, де й поділися, і служникам самим довелося два дні перериватися, перетягуючи на собі всі клунки. І так чимало днів у поті чола справляли вони всю роботу, бо їхні господарі йшли собі порожняком, та ще й вимагали особистих послуг. Сувора полярна зима все блищала, а вони посувались повільно, легковажачи дорогим часом. На вітряному рукаві. Стайнові заманулося перебрати від кита стерно, і за годину човна віднесло до навітряного берега, де ходили великі хвилі, і два дні вони згаяли лагодження човна. А коли третього ранку прокинулися, побачили чітко виведене вугіллям на кормі і на прові слово Чечако. Аж ощирився, смакуючи в лучність прізвиська. Та ви що? відповів куций на стайнове звинувачення. Звісно, я вмію читати і писати і знаю, що Чечако означає паничик. Але я не такий освічений, щоб ще й написати це важке слово. Обидва господарі гнівно бликнули на Кіта, але той змовчав. Що куций напередодні питав його, як те слово пишеться. Це їм дошкулило хіба не менше, як медведина, тішився куций згодом. Кіт пирхнув сміхом. Щодень він певніше відчував власну силу та водночас росла в ньому відраза до їхніх господарів. Поведінка їх не так дратувала, як просто викликала огиду. Адже він уже скуштував Ведмединий вона припала йому до смаку, а вони тільки псували той смак. Потай кіт дякував богові, що він не такий, як вони. Його неприязнь до них була вже мало не зненависть. Цілковита їхня безпорадність обурювала кіта ще більше, ніж їхнє несусвітенне ледерство. Недурно ж таки мав він предком Айзека Беллю. І належав до роду заповзятливих биллю. А б їх веслом по макітрі та перекинути за облавок. шепнув якось кіт, коли вони знов загаялися з від'їздом. А, куций. О, це було б здорово. погодився куций. Куди їм до ведмедини? Таким смердюкам тільки рибу жувати. Перші пороги, до яких вони дісталися, називалися квадратовим яром. Кількома милями нижче були пороги білого коня. Квадратовий яр не дурно так було названо, він і справді скидався на пастку з прямовисними стінами обабіч. Річка була значно вужча, і вода. Шалено проривалася крізь тісний каньйон, здіймаючись посередині футів на вісім вище, ніж біля скелястих берегів. Поверх цього нурта пінився білосніжний гребінь хвиль, що безнастанно клекотіли, не зрушаючи з місця. Квадратовий яр був страшнуватим місцем. Смерть тут збирала щедру данину з переїжджих золотошукачів. Причаливши до берега, де вже було десятків зодва човнів, власники яких не наважувались відпливати далі. Кіт і його супутники подалися оглянути пороги. Коли вони підповзли на самий край урвища і заглянули вниз на водяний крутіж, спраг аж відсахнувся зляку. Боже мій. вигукнув він. «Тут і не випливеш? Куций. Значливо штовхнув кіта й прошепотів. У них уже душа в п'ятах ладен закластися, що вони не ружать. Та кіт навряд чи й почув його. Подорожуючи човном, він вже спізнав упертість і неймовірну жорстокість стихії і видовище внизу викликало в ньому войовничий запал. Треба промчати. Самим гребенем, міркував у голос кіт, бо найменше відхилення і нас хрясне об скелі. І так і не дізнаємося, обвіщо нас розтрощило, докинув куций. Ти вмієш плавати? Там це буде ні до чого. А це ж я гадаю, сумно сказав незнайомець, що стояв біля них. Багато б я дав, щоб уже мати їх позад себе. А я б і за гроші не пропустив би такої нагоди, відповів на те кіт. І це він сказав цілком щиро. До того ж йому хотілося підбадьорити людину. Кіт рушив назад до човна. Ви таки хочете переправлятися? поцікавився незнайомець. Кіт кивнув. От, мені б таку відувагу, аж прицмокнув той. Я стовбичу тут уже. Не одну годину, і що довше вдивляюся, то більший страх бере. Весляр з мене ніякий, а зі мною жінка й хлопчик небіж. Якщо вам пощастить, може, переведете і мого човна. Кіт допитливо позирнув на куцого, але той мовчав. З ним жінка? нагадав кіт. І він не помилився у своєму товариші. А певно, погодився куций. Про це ж я й думав. Треба допомогти. Кіт і куций знову вернулися в той бік, де стояв їхній човен, але їхні господарі ані ворухнулися. Хай щастить смоку, озвався спрах. Я той. Він завагався. Я лишуся тут. Подивлюсь, як поно вийде. У човні треба трьох. Одного біля стерна, двох на весла, спокійно відказав кіт. Спраг зиркнув на стайна. Нехай йому біс, щоб я туди сідав, промовив цей добродій. — Як ви не боїтеся звідси споглядати, то і я ні. Хто це тут боїться? В тон йому. Гарикнув спрах. Стайн відрубав щось йому, і вони обоє завелися. Кіт і куций подалися самі до човна. Обійдемося й без них, сказав кіт. Я за кермо, а ти на весла. Головне, щоб утримати човна на гребені. В тій водоверті ти не розчуєш мене, отож веслуй. Просто посередині, щоб на гребені. Вони відіпхнули човна від берега і випливли на бистрину. З каньйону долинав дедалі дужчий рев. Гладенька, як литискло, річка, впадала у вузину. Коли понад човном стали похмурі стіни, куций, вклавши в рота тютюнової жуйки, наліг на весла. На першому ж гребені човна. Струсануло, а човнярів заглушило дике ревіння водяної стихії, що стоголосою луною відбивалося між вузьких стін. Їх від голови до ніг обсипало бризками й піною. Часом кіт навіть товариша на прові не міг розрізнити. Тяглося все це якихось дві хвилини, поки вони промчали. Три чверті милі й щасливо пристали до берега, збурюючи круг човна воду. Куций виплюнув тютюн, бо на гребені було не до того, і весело вигукнув Оте ведмедина! та ще й справжня. І не завадила вам. А вже ж, смоку. Правду мовлячи, попервах я настрахався. Тепер же я за ведмедину. Ходімо, переженемо й того човна. На півдорозі вони перестріли своїх господарів, що й досі приглядалися з гори до порогів. Ось вони, рибоїди, сказав куций, тримайся за вітром, бо від них справді тхне. Перегнавши через пороги човна Брека. Так звали їхнього нового знайомого, кіти куций, познайомилися із його дружиною, тендітною, мов та дівчинка. В її блакитних очах блищали сльози вдячності. Брек хотів заплатити їм п'ятдесят доларів, спершу запропонував гроші кітові, а тоді куцому. Чоловіче добрий, відказав куций. Я. Прибився в ці краї добувати гроші із землі, а не із своїх товаришів. Брек понишпорив у своєму човні і витяг велику, обплетену сулію віски. Куций уже простяг був до неї руки, та нараз отямився і крутнув головою. Ні, попереду ще клятий білий кінь, а там, кажуть, ще гірше, ніж на квадратовому. Тепер не час пити. Кілька миль нижче вони всі четверо висіли на берег і пішли подивитися на лиху воду. Підводні скелі відхиляли основний потік порожистої річки до правого берега. Потужна водяна маса з шаленою швидкістю вдиралася у вузину, здіймаючи горою сердиті піняви хвилі. Це була та сама страшна грива білого коня, де смерть збирала з мандрівників ще більшу данину, ніж у квадратовому яру. По один бік гриви скажено вирував Бурун, а по другий — чорторий. І ніяк було обійти цю гриву. Тут так, що куди там той квадратовий яр, заявив куций. Тим часом до порогів саме наближався чийсь човен. Він був Чималий футів тридцять завдовжки, і мав на собі кілька тонн вантажу. У ньому було шестеро чоловік. Ще перед гривою човен почав то поринати, то вигойдуватись угору, деколи майже зовсім криючись запіною та бризками. Куций скоса глянув на кіта й промовив справа в них кепські, хоч найгірше ще попереду. Та вони кинули весла. Ну, тепер буде, господи. Тоне, ні, виринув. Піняві вали геть сховали великого човна. За хвильку його винесло мало не на середину гриви й підкинуло вгору, аж кіт на свій подив завважив навіть довге дно над водою. На мить човен ніби повис у повітрі. Люди в ньому сиділи нерухомо. А стерник стояв біля керма. Потім човен пірнув між хвиль і знову зник з очей. Отак тричі. Човен то виринав, то занурювався в воду, а тоді з берега побачили, як він, уже проковзнувши повз гриву, попав провою в самий чорторий. Стерник марно налягав, скільки сили на стерно, човна закрутило в смертельній.